Нове надходження у бібліотеці нашого коледжу. Відкрити для себе роман «Моцарт 2.0» від Доржа Бату. Фантастичну історію про великого композитора з минулого, який опинився в світі сучасних технологій. Як штучний інтелект вплине на його музику? Що станеться, коли геній зустрінеться з цифровою епохою? Ця книга – захоплива подорож між минулим та майбутнім, яка змусить вас переосмислити мистецтво та технології. Завітайте до нашої бібліотеки, щоб першим прочитати «Моцарт 2.0».